Шлях у майбутнє. Відтепер вихованці шкіл-інтернатів України мають змогу підготуватися до ЗНО та вступити до омріяного вишу. Допоможе їм у цьому програма розвитку молоді, яку організовує громадська спілка «Освіторія» і компанія «Coca-Cola Beverages Україна». Критерії відбору досить прості. Якщо ми забезпечуємо інфраструктурне рішення, тобто це все необхідне комп'ютерне обладнання, зв'язок вчителів, там де це потрібно, для додаткових навчань, то ми шукаємо інтернати, де найбільша кількість випускників, так, щоб ця інвестиція працювала найбільш ефективно. Один із навчальних закладів, які долучилися до програми – Раворуська школа-інтернат. Як і в інших навчальних закладах, організатори програми проводять мотиваційний тренінг, розповідають про особливість ЗНО та як правильно обрати фах. Ми тут, щоб допомагати вам, щоб робити вас кращими і робити вам краще. Раз на тиждень вони ще мають вебінари з викладачами через скайп, коли викладач відповідає на їхні питання, робить тести, допомагає їм розумітися на матеріалі краще. Вони пишуть проби на ЗНО. І вже таким чином за 8 місяців вони абсолютно готові до вступу в той університет, в який вони хочуть. Проект розвитку незахищеної молоді за 3 роки від місцевого переріс у всеукраїнський масштаб. Донеччина, Вінниччина, Львівщина. І це далеко не весь перелік регіонів. Минулоріч 77% школярів вступили до вишу. Серед таких і першокурсник Михайло. Він один із випускників Раворуської школи-інтернату. Хлопець успішно склав ЗНО та вступив до Львівської політехніки. Каже, навчальні програми небо як допомогли. Ну, вебінари, де теж можна було багато чого взнати, деякі нюанси пояснювалися, і те, що дійсно навіть з книжок важко зрозуміти, ну, там вчителі на вебінарах все роз'яснювали. Приємно, що цьому році всі наші випускники поступили до вищих навчальних закладів, найбільше це в області. Ну, і одна випускниця наша поступила до Краківського Яглинського університету. Цього року ми другі є в районі. Проект у цьому році охопить 14 інтернатів і понад 1000 випускників у 7 областях України. Відтак, до 2020 року проект має на меті допомогти 25 тисячам соціально незахищених юнаків і дівчат.